Усім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні будемо працювати, як же ж створити розповідь. Розповідь можна створити двома способами. Перше, заходите на основну частину вашого запису, нажимаєте «Створити розповідь», «Додати розповідь». Наприклад, перше працюємо «Вводити текст». Нажимаєте на текст, вибиває, вводите, який текст вам потрібно, наприклад, до прикладу, ну, різний, що у вас там, вірш якийсь, можете, я люблю своїх батьків, мої батьки, ну, я веду мої батьки, до прикладу, найкращі у світі. Ввожу даний текст. Також можна, от знизу у вас буде кружочок і задній фон змінити. Ви можете нажати на цей круг і виходить змінити задній фон. Так що тут виб'є вам, які є вони в наявності. Вибирайте любий, як більш вам до вподоби, який. Я всі вам вибрав, які каталоги, і після цього я обираю, які мені більш до вподоби. Вибрав. Також буде у вас конфіденційність. Можете нажати на цей значок і вибрати, який тип конфіденційності вам підходить. Наприклад, якщо ви хочете загальний, вибираєте загальний. Якщо для друзів, щоб тільки бачили, вибираєте друзі. Я вибрав приват, здійснив, нажав змінити, бо у вас виб'є вікно, або власний також. І також можна зробити його прихованим. Після цього нажимаємо стрілочку, повертаємося назад і натискаємо «Поширити». Оброблюється інформація. Бачите, дивіться, ваша розповідь не випливе в стрічці новин, вона випливе в стрічці розповідей, де ви на основну заходите. Також можна назвати стрічка розповідей на цей плюсик синій. І також створити розповідь, що ви здійснюєте нажаття, ви також можете створити розповідь, додати ще одну, нажимаєте, вас так само вибиває, те саме вікно, нажимаєте на текст, наприклад, вводите, ну, різне, наприклад, знову, я люблю своїх батьків, до прикладу, вибираєте, вводите, нажимаєте віконце, яке вам більш підходить, заднього фону. Тискаєте його, здійснюєте поширення, знову ж таки. І дивіться, на чому хотів зауважити, поки завантажується наша розповідь. Дані розповіді, які ви в один день поширюєте, комбінуються. От і вони стають якби одним. Спочатку буде показувати вашу першу розповідь, потім другу. Ну, зараз завантажиться, я вам покажу. Заходимо, нажимаємо на вас. Бачите, тут буде писати, мої батьки найкращі у світі, я люблю батьків. Що можна ще здійснити? Можна здійснити поширити в допис, тобто поширити дану інформацію в стрічці новин. Тільки зауважте, поширення робите, наприклад, я люблю батьків, то пошириться я люблю батьків. Берете опублікувати, і воно автоматично публікується на основній стрічці ваших новин. Після цього виходите, можете зайти в стрічку новин, прогортати, от ваша основна, де ваша інформація, у вас випливе. Воно на все добре, до побачення, підписуйтесь на наш канал та хай вам щастить.